хто приєднався до нашого ефіру. Мене звати Валентина Самар, і ви дивитесь питання національної безпеки. Програма аналітики і розслідувань Кримського центру журналістських розслідувань. У цій частині програми ми будемо говорити про фейки, тобто брехню російських пропагандистів, про санкції та, зокрема, про так звані кримські санкції, тобто введені Заходом проти Росії за спробу анексії Криму та Севастополя. В нашій студії Юлія Каздобіна, засновниця Української фундації безпекових студій. Добрий вечір, Юлія. Добрий вечір. По секрету скажу нашим телеглядачам, що я вас запросила тому, що знаю про те, що ви готували дослідження, закрите дослідження, яке ніде не публікувалося. Ну, можливо, ви щось нам розкажете. Дослідження про ефективність, про санкції, які застосовуються Заходом, да? І порівнювали їх з тим, що ні, щось не так. Да? Ну, дослідження було з точки зору більше політики, да? Тобто, що санкційна таке політика. Є санкційна політика, в чому вона полягає, яка є різниця між українською санкційною політикою, західною політикою санкційною, але кримські санкції, так, це також було предметом мого інтересу. От і чудово, тому що я хотіла попросити вас, щоб ми зараз поговорили про те, що, про що говорять люди, про що говорять спеціально навчені люди, спеціально навчені брехати. Тобто займатися пропагандою для просунення російського інтересу на військовим шляхом. Да? Угу. І останнім часом, ну, останні роки, можна вже сказати, так, і у російських пропагандистів є такі два посили. На перший погляд, вони взагалі взаємовиключні. На диво працює один і інший. Наприклад, санкції нам не заважають, кажуть вони з усіх телевізорів. Вони нас тільки роблять сильнішими, допомагають нам імпортозаміщення. Це означає, що наша наука йде вперед, це означає, що ми технології розвиваємо свої. І в той же час з усіх телевізорів лунають заяви про те, що Росія ні в чому не винна і Захід має зняти ці санкції. Ситуація так само, як з водою, да, я б сказав, перепрошую за довгий вступ, з водою, з Дніпровською водою. Всі Аксьонови, Константінови і прочі йофи нам кричать із телевізорів кримських, колаборанти, я маю на увазі, про те, що не потрібна нам вода Дніпровська, нас її вистачає, ми тут повернули ріки вспять, ми набурили скважини, так, не треба нам ця вода. І в той же час вони весь час, мало того, виносять на трибуну ООН, на засідання ООН питання про начебто гуманітарний геноцид. Да? І дайте. І остання заява, це яку ми бачимо про те, що представник Криму при президенті Російської Федерації говорить про те, що треба розпочинати стимулювати Україну до переговорів стосовно того, щоб подавати Крим. Подавати воду з Дніпра, який бере витоки із російської території, щоб Україна відкрила, значить, дорогу цій воді, яка не українська, а російська. Чому це все заходить, оці взаємовиключні посили? Ну, я думаю, це просто один з механізмів роботи пропаганди. Да, вона працює все ж таки більше не з логікою, а з емоціями. І тому на такому на емоційному фоні люди вірять таким заявам, незважаючи на те, що вони протилежного змісту, як ви зазначили. Цьому дійсно вчать? Це нормально, да? Це така технологія? Ну, це дійсно така технологія, так. Ну, цікаво спостерігати. Я розумію, що ви не фахівець із психологічних, скажімо так, впливів, да? Ну, поза тим цікаво. Так от, в зв'язку з цим, все-таки політика санкційна, яка ведеться зараз проти Росії, країни-агресора, за ситуацію в Україні, як це формулюється, да? Американські санкції, європейські санкції і українські санкції. Угу. Що можна сказати про це? Ну, однозначно можна говорити про те, що Росія зараз не настільки самовпевнено себе почуває, як вона почувалася в 2014 році, коли тільки починали вводити санкції, і ми тоді чули заяви про те, що не треба смішити наші іскандери, да, що санкції нічого нам ваші не зроблять. Але після того, як їх було запроваджено, спочатку засоби дипломатичного реагування, потім персональні санкції, потім секторальні санкції, як кримські секторальні, так і секторальні санкції проти, власне, самої Російської Федерації. Поступово їх заяви почали змінювати свій тон, тобто вони вже не такі оптимістичні.
Я намагалася дивитися аналіз впливу санкцій на російську економіку, і насправді доволі різні є відгуки. Тобто дехто говорить про те, що дуже важко відрізнити вплив власне самих санкцій і вплив падіння цін на нафту, яке відбулося в 2014-2015 році. Також говорять багато про те, що російська економіка таки адаптувалася до тих санкцій, які були запроваджені. Але разом з тим ми бачимо, що, ну, і, що російська економіка хоча і зростає, вона зростає дуже повільно. І якщо ми говоримо про ситуацію в Криму, то Крим не може розвиватися в складі Російської Федерації. Він як від початку був дотаційним регіоном, так і не залишається дотаційним регіоном. Якщо ми говоримо про 2019 рік, то цього року з російського бюджету до Криму мало надійти 77% його видатків мало покритися з федерального бюджету Російської Федерації. І ця цифра є рекордною за усі ті роки, які Крим знаходиться в російській окупації. Тому ми однозначно можемо говорити про те, що Крим не розвивається і що він лишається регіоном, на який Росія має витрачати значні кошти. Я буду говорити оці видумані, да, російськими пропагандистами, ну, державного рівня, можна сказати, оскільки вони це повторюють і в офіційних заявах, це не тільки там з телевізорів розказують Скабєєви. Це речі, які дуже щільно так війшли уже у свідомість, на жаль, і українців. І найбільш прикро, що вони війшли в обіход, скажімо так, і журналістів, і політиків, які не дуже вникають в те, а що ж насправді закладено в тих санкціях ЄС чи Сполучених Штатів Америки, та навіть і українських. Вони б дуже здивувалися, аби дуже гарно вивчили, мені здається, українські санкції, ті закони, які вони приймають для цього. От. І дуже багато, скажімо так, в головах відклалося, і воно вже так вжилося, і всі з цим погоджуються, хоча це не так. Наприклад, санкції прив'язані до Мінського процесу. І тому Мінськ треба виконувати, бо кажуть українські політики, бо тоді ж у нас санкції знімуть з Російської Федерації. Треба виконувати, треба приймати оці закони про особливий статус, там, Донбасу і так далі, бо знімуть санкції. З іншого боку, вбито така вже теж неправдива інформація в голови, на жаль, українців знову ж таки також, про те, що кримські санкції не серйозні, а серйозні – це от ті за Донбас. І коли приїхав пан Венедиктов, головний редактор «Еха Москви», да, і давав Гордону інтерв'ю, то він буквально в цьому його і переконував, і той погоджувався. Так, це так, що дійсно, кримські санкції – це таке собі, це ж ви розумієте, це ж нічого, там всього-навсього персональні санкції. Да? Щоб послухати пряму мову, то вона саме так і звучатиме. Путин и Зеленский закончить войну не смогут в ближайшее неправильно, время. Неправильно. Для этого нужно будет принимать непопулярные решения обоим. Непопулярные. Путин готов на непопулярные решения? Смотрите, непопулярные решения, они же имеют вес. Так. Какие непопулярные решения? Вот я всегда сторонник, я все время сторонник того делить. Да? Я все время говорю, что вы берете пакет? Что вы все пакетируете, уже достали? Да? Вот надо решить эту проблему, эту и проблему. Хорошо. Путин понимает, что ни один президент Украины, какой бы ни была его фамилия, никогда не согласится на то, что Крым российский. Отвечаю. Да наплевать нам, согласится или нет. Не так. Стоит вопрос, не обсуждается. И этот кейс закрыт для... Да? И американцы с этим согласны, на ваш взгляд? Нет, американцы не согласны, но у нас санкции-то не по Крыму. У нас санкции по Крыму персональные. Там, Ротенберги, еще кто-то, да? У нас основные реальные санкции. Донбасс. Конечно. Поэтому делим кейс, еще раз. Крым будем обсуждать, как Прибалтику, там 150 лет, и там правнуки Зеленского, может быть, внуки, а может, сыновья. Що санкції кримські лише персональні, якісь там, да? А от основне – це Донбас. Давайте не брати все пакетом, а давайте все ділити. Ну, я думаю, що тут треба розрізняти і треба розуміти, що у західних країн є різна політика по відношенню до Криму і по відношенню до Донбасу. Тобто Донбас – це дійсно мінські
угоди, да, а те, що стосується Криму, це політика невизнання анексії Криму, да, і на Донбасі вони намагаються досягти деескалації в першу чергу, потім розв'язання того конфлікту, який існує, і той факт, що вони наклали санкції саме на Російську Федерацію, безперечно свідчить, що вони розуміють, що цей конфлікт є міжнародним, що це не громадянська війна в Україні. І логіка накладання санкцій така, що їх мета в тому, щоб змусити країну-агресора змінити свою поведінку, не перемагаючи її у війні. І в цьому сенс взагалі санкцій насправді. В цьому сенс взагалі сенс санкцій насправді. І коли йдеться про Донбас, то у них пряма мова полягає в тому, що санкції ми знімаємо, якщо мінські угоди виконуються. Тобто вони накладені для того, щоб мінські угоди були виконані. Якщо йдеться про Крим, то це політика невизнання окупації Криму. І ці санкції, вони запроваджені не стільки проти самої Російської Федерації, скільки вони не дозволяють західному бізнесу мати якісь економічні стосунки з підприємствами на окупованій території. І таким чином вони не дозволяють розвиватися кримській економіці, і вони роблять кримську економіку збитковою, такою, яку Російська Федерація, в першу чергу, яку вона має підтримувати своїми дотаціями. І, власне, в цьому і полягає ця політика. Тобто, з одного боку, ми не визнаємо російського суверенітету, да, в Криму, з іншого боку, ми робимо таким чином, що ми не допомагаємо розвивати певні галузі економіки. Тобто, якщо ми говоримо про те, що на Крим було накладено секторальні санкції, да, то заборонено будь-які інвестиції або якусь спільну економічну діяльність в декількох галузях. Да. Тобто, йдеться про транспортну галузь, йдеться про енергетичну галузь, йдеться про видобуток корисних копалин. І четверте, якщо не помиляюся, це телекомунікаційна галузь. Да? Якщо ми дивимося на статистику по кримській економіці, то насправді ці галузі є збитковими дійсно. Да? Тобто вони не можуть розвиватися, але і без розвитку цих галузей також не може розвиватися вся економіка Криму, особливо за даних умов. Так, це дуже важливо підкреслити, що пан Венедиктов брехав. Так. Кажучи про те, що таке кримські санкції, це якісь персональні Ротенберги там і прочі. Ні, нічого подібного. Дійсно, санкції вводилися не лише персональні, тобто, що таке персональні, це до конкретних осіб, юридичних чи фізичних. Да? І санкції секторальні, які до невизначеної кількості взагалі людей і цілі сектори економіки, да, покривають. Тому дуже важливо, що Європейський Союз з самого початку почав вводити секторальні санкції. І дуже важливо, що всі практично компанії іноземні, які були там, вони пішли з Криму. Пішов банківський сектор. Пішло все, що може принести гроші, да, інвестувати. Угу. Не тільки український уряд дозволив українським бізнесменам інвестувати в Крим, тим самим підриваючи західні санкції. Знову ж таки, якщо ми говоримо про санкції ЄС і говоримо про санкційну політику, то якщо ви це досліджували, да, яким чином вона відрізняється від української? От я знаю, Європейський Союз там щороку, чи може і не один раз на рік, а двічі на рік вони продовжують кримські санкції, і вони завжди пояснюють, що є взагалі таке санкції. Угу. І ми можемо почитати і зрозуміти, що ж хоче Європейський Союз, і що вони продовжують і посилюють. Якщо дозволите, я скажу кілька слів про персональні санкції. Ну, тобто, йдеться, ну, ви говорите про те, що, ну, персональні санкції, вони не мають значення, але справа в тому, що вони також є важливими, тому що важливим є вибір тих людей, до кого вони запроваджені, ці санкції, да? Тобто це не випадкові люди, це люди, які
мають доволі близькі стосунки з президентом Путіним, да, які можуть якимось чином впливати на його рішення. Да, тобто тиснуть на оточення Путіна, запровадивши ці персональні санкції. І це також дуже важливий аспект. Якщо говорити про порівняння санкційної політики Європейського Союзу і України, то я думаю, основна різниця в тому, що все ж таки Європейський Союз має дійсно сильні важелі впливу на Російську Федерацію, да, економічні важелі впливу, і вони можуть ці важелі впливу застосовувати. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про санкції Європейського Союзу, то вони не є просто якоюсь окремою річчю, да, вони є складовою частиною взагалі політики Європейського Союзу по відношенню до ситуації в Україні. Вона полягає, в неї є декілька компонентів. Один з компонентів – це дійсно тиск на Росію, інший компонент – це розвиток стосунків з Україною, тобто йдеться і про підписання того самого договору про асоціацію, проти якого виступала Російська Федерація, але все ж таки цей договір було підписано. Це йдеться і про підтримку реформ в Україні, тобто для того, щоб Україна ставала сильнішою, могла б протистояти Російській Федерації. Ну і, власне, це санкції, про які йдеться, і це і заходи в оборонній сфері. Ну, тобто, це цілий комплекс заходів, спрямований на те, щоб з одного боку натиснути на Росію, з іншого боку допомогти Україні стати сильнішою і розв'язати цю ситуацію, яка виникла завдяки агресії Російської Федерації, ну, мирним шляхом, дипломатичним шляхом, якщо це можливо. Да? Тобто, якщо ми говоримо про українські санкції, то далеко не завжди зрозуміло, яка їх мета, тобто для чого вони застосовуються, чого ми хочемо досягти цими санкціями. У нас величезні просто списки якихось людей, які не зрозуміло чому. Тобто виходить так, що ми намагаємося просто когось покарати, да? Тобто людей, які, наприклад, були членами комісії там, чи з проведення референдуму. Але яким чином це чинить тиск на, скажімо, на Путіна, да? Тобто яка йому різниця, що якась людина, яка була членом комісії, не може в'їхати до Європейського Союзу, тобто який ефект такі санкції мають? Або ну, це також питання. Тобто ви вважаєте, що тут помилка в українських санкціях закладена в самій основі, тобто для чого вони? Так, у нас немає це задекларованої мети політики, по-перше. На кого вони спрямовані? По-друге, у нас немає чітко прописаних критеріїв. Ну, тобто, якщо ми говоримо про європейські санкції, то вони прив'язані до мінських угод, і там йдеться, окей, ви виконуєте угоди, ми знімаємо з вас санкції. У нас мета санкцій – захист. І окей, тобто і покарання, як ви сказали, у законі задекларований захист якби національних інтересів. І тоді окей, ми вважаємо інтереси захищеними в який момент, коли ми ці санкції знімаємо, які критерії? Ну, тобто дуже багато питань залишається стосовно нашої санкційної політики, на які потрібно відповісти, щоб це дійсно була, щоб це дійсно був інструмент власне політики, да, тиску на Російську Федерацію, якщо це можливо. Якщо можливо, ну, вважаючи різницю економічних потенціалів, якщо ми дійсно не можемо чинити тиск, то принаймні ну, сигналу якогось, але чіткого сигналу. Да? Тобто ми від вас хочемо такого-то, такого-то, і зняти ми готові ці санкції за таких-то, таких-то умов. Якщо вони їх відчувають. Ну, якщо вони їх відчувають. Тому треба шукати такі важелі, які будуть дійсно впливати, які будуть тиснути, які будуть призводити до дискомфорту і втрати грошей, да? Прибутків. І тут ще один є момент, що українське законодавство, на відміну від європейського, яке члени Європейського Союзу, країни, да, вони в своєму національному законодавстві мають все-таки норми, які передбачають покарання за порушення санкцій. І вони свої компанії, які порушують ці санкції, введені ЄС і їхніми країнами, урядами країн, які приєдналися до цих санкцій, бо є країни, які не є членами Євросоюзу, да, та ж Канада, і в неї теж є законодавство, яке дуже жорстко карає за порушення санкцій власних компаній. В Україні цього немає. Хоча є прецеденти, наскільки я знаю, в Європі розслідувань порушення кримських санкцій, саме це танкери, верніше, це судна і компанії, які поставляли ільмініт на завод «Фірташ».
Що є два випадки розслідування в Європі. Один в Естонії стосовно компанії, яка надавала туристичні послуги, якщо чесно. І другий – це те, що про що ви говорите, це про поставки ільменітової руди до Криму. Тобто там два танкери, які знаходилися в... Ну, і операторами цих були... Норвезька компанія, здається, чи німецька? Ні, дві німецькі компанії, і їх звинуватили... А, норвезький ільменіт вони визнали. Норвезький ільменіт, да, але німецькі компанії їх звинуватили в тому, що вони довезли цю руду до Керченської затоки, да, а потім там перевантажили і таким чином доставили до Криму через російське судно. Але в обох випадках поки що триває розслідування, тобто воно ще не закінчилося, результатів поки що немає, але я б хотіла так погодитися з тим, що ефективність санкцій багато в чому залежить від здатності держави, ну, так би, змусити свій бізнес виконувати це своє рішення, да, рішення запровадити санкції проти якоїсь країни, тому що абсолютно зрозуміло, якщо якась компанія вимушена переривати економічні зв'язки або у неї обмежені можливості заробляти, да, то їй це не дуже вигідно. Тобто, і дійсно дуже важливо, щоб у держави були інструменти примусу. Що зробити буквально одним-двома реченнями, що зробити, аби кримські санкції перестали сприйматися несерйозно? Я думаю, що треба більше говорити про те, який ефект вони мають, і говорити про те, яка була власна мета застосування цих санкцій, і бачити, ну, зрозуміло, що мету поки що не досягнуто, да, але бачити, що Крим дійсно залишається дотаційним регіоном, і це показувати і говорити, що так і є. Ну, тобто вони мають економічний, але поки що не політичний ще ефект. Можуть мати політичний? За яких умов? Я думаю, що вони матимуть політичний ефект, тому що все ж таки Росія як країна, яка має дуже серйозні структурні проблеми в економіці, вона має дуже серйозні проблеми в політичному житті, да, на даний момент. Вона не зможе дуже довго проводити ту агресивну політику, яка вона проводить по всьому світу. Тому рано чи пізно вони змушені будуть говорити про всі ці проблеми, хоча вони поговорити про них зараз не хочуть. Змусимо. Дякую дуже. Юлія Каздобіна, засновниця Української фондації безпекових студій. Говорили ми про санкції, про те, як зробити їх дієвішими. Дякую всіх, хто приєднався і дивився наш ефір. Бачимося за тиждень, у вівторок наступний, в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Всі наші продукти можете знайти на сайті, на наших YouTube-каналі і телеграм-каналі. Будьте здорові та інформовані. Побачимось.